У Слов'янському краєзнавчому музеї в 20-й раз відкрилась персональна виставка художниці-керамістки Тетяни Хоменко «Голос дощі». Ювілейну виставку відвідала і наша знімальна група. Керамічне мережево. Саме так можна сказати про речі, яка створює Тетяна Хоменко. На виставці «Голос душі», яка 21 січня почала працювати в Слов'янському краєзнавчому музеї, представлено близько 40 різноманітних робіт, створених художницею за останні 20 років. Різьблені свічники, ажурні вази, світильники, декоративні тарілки та шкатулки. Але вироби слов'янської художниці відомі далеко за межами нашої країни. Там, де були мої персональні виставки, це музей писанки в Коломиї, обласний краєвідчий музей в Івано-Франковську, Краматорський художественний музей, Вінницький обласний художественний музей, в Києві в нескольких галереях. По світу ж роботи Тетяни Хоменка можна побачити в Австралії, Росії, Китаї, Німеччині. Тож не дивно, що цю виставку відвідали художники Слов'янська, цінителі мистецтва, представники адміністрації міста. При любой возможности посещаю музей, особенно когда здесь проходят выставки людей творческих, жителей нашего города и фактически патриотов нашего города, которые прославляют его. И благодаря работам, которых город наш знает не по грустным событиям, а по тому, что, о том, что здесь живут действительно творческие люди. Большое спасибо за ваш многолетний труд. Я знаю, что вы уже не одну коллекцию презентовали свои работы в этом музее. Поэтому, конечно же, хочется пожелать вам творческих успехов и вдохновения в дальнейшем. Я дуже випадково придбала декілька ваших поробок. В мене витворів, і в мене вдома стоять ваші роботи, і радують очей моїх гостей домашніх. Я думаю, що на цьому ваш творчий шлях не закінчено. Бачите, навіть всі думають, дехто. І я хочу, щоб ви продовжували наступного року теж творити. Виставка – це своєобразний творчий відчет, і в то же время виставка – це праздник для художника. І от там прозвучали где-то слова, що вона може бути последней. Я желаю тебе, Таня, творчого, активного довголіття. Творити Тетяні Хоменко допомагає її сім'я, адже створювати керамічне мережево не дешево. Тут два чоловіка, які фінансову, організаторську або організаційну тяжесть взяли на свої плечі. Ці два чоловіка фінансують, заботяться, терпят медицинские диагнозы и такие вот капризы мои по жизни. Это мои дети. Без них ни труда, ни творчества, ничего я не представляю. Я им благодарна. Виставка «Голос душі» працюватиме в краєзнавчому музеї Слов'янська протягом місяця.